Так, зараз ми розглянемо декілька прикладів, як, власне, побудовані алгоритми і як оцінюється їх складність. Почнемо дуже простого алгоритму. Який ви всі повинні знати з 5 класу, це як додаються числа у стовпчик. Не треба на мене так дивитися. Не всі можуть додати два числа у стовпчик. Ось. І що ми маємо? Ми маємо два числа. Які записані у певній системі числення з основою бета. Ну, бета дорівнює 10, звичайно. Випадок бета дорівнює 2 для бінарних архітектур. Це одне число і інше число. Яке теж записано у цій системі числення. Будемо вважати, що ці числа однакові за довжиною. Бо якщо вони не однакові, можна менше завжди нулями доповнити до потрібної довжини. Цей процес називається зероїзація, ми його колись розглянемо, як він впливає на складність алгоритму. А наразі будемо вважати, що вони однакові. Значить, коли ми додаємо ці два числа у стовпчик, так, у нас є запис. Пам'ятаєте, додали тут одержано якусь цифру D0, і у нас з'явився, переніс в наступний розряд, так? Потім додали, тут з'явилася якась цифра D1, і знову переніс в наступний розряд. Тут, це N-2, це N-1. І після додавання в старших розрядах, CN переноситься в D1, так просто. Тобто у вас результат додавання двох чисел може бути число, яке на одну цифру більше. Ну, це треба іноді тримати в голові. Якщо цей процес подати покроково, то нам треба ввести неіснуючий переніс у нульовий розряд. Так? Тобто це нуль дорівнює нулю. Ось. А потім для усіх і плюс b і t плюс c і t, то ви обираєте суму того, що у вас є. Це буде певне число, яке ви ділите на b із остачою, і остача це буде цифра, яку ви записуєте у результат, а частка це буде переніс у наступний розряд. Так? Ось. Ну, тобто можна записати, що у вас ді це буде просто АІ плюс БІ плюс СІ за модулом бета, а СІ це буде ціла частина від АІ плюс БІ СІ плюс 1. Так, я тут. Так, тут плюс 1, звісно. Це переніс у наступний розряд. Так, а тут буде СІ поділити на бета. Ось. Ну, отже, питання. Яка складність цього алгоритму? Часова складність. Перед тим, як відповісти на це питання, яке питання ви повинні поставити? Так. В яких операціях ми обчислюємо складність? Ну, логічно взяти за атомарну операцію додавання двох цифр. Тому що ці цифри, це взагалі каже, чи може бути регістр процесору. Ну, відповідно, це буде одна операція наступна вашій обчислювальній архітектурі. Добре. Отже, яка складність цього алгоритму у додаваннях цифр? Ну, дивимося. Тут ми робимо одне додавання, так? Тут ми робимо одне додавання точно і одне можливе, якщо це один не дорівнює нулю.
Так? Але знову тут виникає питання. А хто мені сказав, що це іте, яке ми одержуємо, цей плюс перше, це буде одна цифра? Може, це буде двоцифрове число, і тоді додавання в мене ще вилізе, переніс у наступний розряд. Ну, насправді, ніколи не вилізе. Так от, в незалежності від того, яка у вас система числа, алгоритм додавання в стовпчик, оці переноси приймають лише значення 0 або 1. Ну і відповідно це завжди буде одноцифрове число. Воно, власне, називається від переносу. Тому що це 0 або 1. Як довести цю лабу? Ні, не очевидно. Застосуємо метод математичної індукції. Не пам'ятаєш, що таке математичне? І що ми маємо? Ну, база. У вас це 0 завжди дорівнює нулю за визначенням вашого алгоритму. Ну, 0, звісно, належить всім межі. Чудово. База індукції виконана. Крок індукції, так? Для ітого біта кажемо, що він таке або нуля, або одиниця, і обчислюємо, що він дорівнює це і плюс перше, так? Це знов таки це а ітер плюс б ітер плюс це ітер поділити на б. Ну, оскільки а, б і це невід'ємні числа, ну, цифри вони невід'ємні, під переносом також або нуля, або один невід'ємний. Звідси одразу впливає, що цей біт також невід'ємний. З іншого боку, яка в мене найбільша цифра? 9. Це в десятковій системі, а в системі з основою бета. Бета мінус 1. Бета мінус 1. Тому з іншого боку, цей біт переносу буде менше за бета мінус 1 плюс бета мінус 1. І найбільше значення біту це і, це одиничка за припущенням індукції. Ось, ну якщо ось це обчислити, то тут буде 2 бета мінус 1 поділити на бета. Це буде 2 мінус 1 на бета. Ну і це число буде строго менше за 2. Бо від 2 ще віднімається якесь ненульове, хоча й дуже маленьке число. А оскільки біт переносу в нас визначено це ціле число, яке більше або дорівнює нулю і строго менше двійки, відповідно, ці значення, які воно може приймати, це також або нуль, або один. І все. Да? Ось. Відповідно, що ми маємо? В найгіршому випадку, а який в нас буде випадок найгірший? Коли всі біти переносу дорівнюють одиничці, в цьому випадку ви будете виконувати максимальну кількість додавань, які у вас є. То маємо ще у найгіршому випадку. Додавання двох n-цифрових чисел буде вимагати одного додавання у нульовому розряді і по два додавання у усіх наступних. Тобто додавання власне цифр і ще додавання з бітом переносу. Ось. Ну, то маємо. Загальна кількість операцій, яку виконає алгоритм, не може перевищувати ось це число. Так? Добре. А що буде в середньому? Якщо ви берете два випадкових числа і додаєте їх, яку кількість операцій виконає алгоритм?
є спокуса сказати, що ці біти переносу, вони є рівноімовірними і незалежними. Тому кожна з них дорівнює нулю або одиничці з ймовірністю 1:2. Відповідно, у вас в кожному додаванні, в кожному операції, одне додавання буде завжди, а одне з ймовірністю 1:2. Так? Тобто, якщо припустити, власне, біти переносу виконують цю умову, що вони рівноімовірні і незалежні. Ми маємо середню складність нашого алгоритму, як одиничка плюс 1/2 на n-1. Буде ось така неціла складність. Насправді, в багатьох задачах можна вважати, що вхідні дані є рівномірні і розподілені незалежно. Але в нашому випадку розподіл йде не на вхідних даних, і не йде на проміжних обчисленнях. Ось. І виявляється, що насправді біти переноса не є незалежними, по-перше, і, по-друге, не є рівноімовірними. Чому так? Кому слово марківські ланцюги про щось говорять? В 4-му курсу повинні, а в 5-му курсу повинні. Дивіться, у вас обчислення біту переноса і плюс першого залежить від значення і того. Так? Тобто вони вже не є незалежними. Але приємно, що воно залежить лише від значення і того, і ні від чого іншого. Тобто від і мінус першого, скажімо, не залежить. Можемо побудувати, що це у нас біт С0, який приймає значення 0 або 1, так? Це біт С1, який приймає значення 0 або 1. Біт С2, який приймає значення 0 або 1. Так? Для кожного значення С0, з деякою ймовірністю ми одержуємо значення або 0 або 1 у С1. Ці ймовірності визначаються, власне, значеннями А і Б, які в нас є. Ось. Ну і так само для одинички. І так ми можемо за формулою повної ймовірності обчислити ймовірність того, що це 1 дорівнює 0, так? Це ймовірність того, що це 0 дорівнює 0 на перехідному, і це 1 на перехідному. Обчислили ці ймовірності. Потім так само обчислили ймовірності того, що у вас це 2 дорівнює 0, або це 2 дорівнює 1. Ось, власне, в нас там буде матриця у нас всього два значення, тому буде матриця 2:2 перехідних ймовірностей. І у нас тут P і J. Це буде ймовірність того, що T плюс перший біт дорівнює I, за умови, що T біт дорівнює J. Так? Цю матрицю можна обчислити для кожної конкретної системи числення. Ну, скажімо, якщо бета дорівнює 2, то тут будуть ймовірності 3/4 і 1/4. Хто ще не забув комбінаторний аналіз, так, це більше стохастична матриця. У вас є початковий розподіл. Тобто у вас біт С0 дорівнює 0 з ймовірністю 1 і дорівнює 1 з ймовірністю 0. Так? Розподіл біту С1 буде визначатись множенням перехідної матриці на розподіл П0. І оскільки ось цей розподіл не є рівноімовірним, то одразу випливає, що P1 там буде нерівноімовірним. Ось. Ну і взагалі для кожного ПТ, це буде P в степені Т на P0. Можна це обчислити, можна знайти ймовірності для кожного біту переносу, що вони дорівнюють одиничці. Це цікава комбінаторна, до речі, задача. Там число про нулі вилазять, там ще щось. Ось. Ну і вже звідси одержати точну оцінку складності в середньому.
Можна. Але ми не будемо цього робити, тому що навіщо? Ну, зазвичай нас цікавлять оцінки. Так? Нас не цікавить точне значення складності алгоритму, тому що воно може бути громістке. А нас цікавить лише, ну, воно велике чи воно маленьке, скажімо. Так? Або типу, воно більше за інший алгоритм, або менше за інший алгоритм. Ось. І я можу тут скористатись. Давайте я ось тут домалюю. Ось так. У нас і складність у найгіршому випадку, так? Це максимум, який може одержати наша величина, ну, величина складності. Але в нас є ще складність у найкращому випадку. Це так звана мінімальна складність розв'язку задачі. Що б ви не робили, але цифри цих двох чисел ви повинні додати. Так? Тобто у найкращому випадку звуться the best. Скільки ви зробите додавання цифр? N. І звідси маємо, що... ну, ладно, не буду так писати. У вас складність алгоритму для будь-яких двох чисел не буде перевищувати вас N-1 і не може бути фізично менше за N. Ну, то я можу сміло собі записати, що вона веде себе як функція n з точки зору росту. Ось. І користуватись цією оцінкою. І тут мені вже не буде цікаво, ну, які там константи виникають, тому що характер складності ви вже зрозуміли. Ось собі лінійно росте із збільшенням довжини числа. Такі алгоритми, які лінійно ростуть із збільшенням довжини числа, це, ну, дуже ефективні алгоритми. Тобто це, мабуть, найкращий клас алгоритми. Є ще швидкіші, там вже з логарифмічною складністю. Але про це потім. Ням? Питання? Ну ось. Тобто бачите, що навіть така проста задача, яку ви у 5 класі вчились робити, коли починаєте її аналізувати, то тут і леви виникають, і якийсь жах із графами, і матрицями переходу, і менше виникає. Ось. І все для того, щоб просто сказати, що воно, от, от, кількість операцій, яку ви потратите, буде пропорційна кількості цифр у числі. Прямо пропорційна. Але ось цим результатом вже можна стверджувати, що алгоритм додавання стовпчик ще, мабуть, найефективніший алгоритм для розв'язання задачі додавання двох чисел. Тобто створити більш ефективний алгоритм дуже проблематично. Тому що в нас є ось ця оцінка знизу. Вона буде для будь-якого алгоритму. Ось. Тут, відповідно, немає потреби вигадувати інші алгоритми, які будуть розв'язувати цю задачу. Хоча, ну, тут таке, потім, коли будемо алгоритми сортування розглядати, там також є такі мінімальні оцінки, які не можна покращити, все таке, поки не змінюєте модель числа. Коли ви дозволяєте користуватись іншими ресурсами, то у вас можуть бути оцінки суттєво кращі. Але якщо обходитись лише додаванням цифр, то ось цей алгоритм дуже простий і ефективний. Олексій, вимикаємо.